сорт Чандлер. Він росте в 40-літровому контейнері. Він чудово сформований, він себе почуває дуже чудово, він здоровий, він має дуже багато плодових бруньок. Тобто навіть в контейнері, я впевнений, що ось цього контейнера ми зможемо кілограма 2,5-3 отримати. Хоча ця рослина росте в цьому контейнері всього лиш третій рік. Тобто висадилась вона сюди двохрічним, двохлітровим саджанцем. Тобто при правильному догляді можна навіть отакий метод вирощування. Це, якщо проводити аналогію от якраз з балконною лохіною, то от краще вже ось так, ніж балконна лохіна. Оце сорт Чандлер. Чандлер чим цікавий? Крупніші ягоди, чим ніж Чандлер, мабуть, інший сорт немає. Але його мінус для фермера – це розтягнутий термін збирання, тобто він може розтягнутися до півтора місяця. Зато розмір в нього, око просто, ця ягода радує. Ягода може бути розміром як 5-копійчна монета.